Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні у нас дуже цікавий гість, тому що я впевнений, ви цю людину дуже багато разів до широкомасштабного вторгнення бачили і на ефірах, в коментарях і так далі. Але от з того часу його майже не було в ефірі по одній простій причині, тому що ця людина пішла в Збройні Сили України, де вона воювала і продовжує воювати наразі. От, але треба і надії цивілізовуватись. Відповідно, сьогодні до нас в гості зайшов дуже відомий український політехнолог, політолог, а нині боєць Збройних сил України, де він служить, сказати нельзя, навіть не просіть, Петро Хотін. Добрий день, пане Петре. Бажаю здоров'я, Богдане Костянтиновичу. Чу, дуже дякую. Да. Правильно тебе представив, нічого не забув? Да, все регалії, все правильно, все, що потрібно, все сказав, дякую. Ладно, ну а тепер давайте правду. Да. Ну, дійсно, приємно так побути в цьому темному підвалі, знаєш. Як завжди. Як завжди, так. Щось так, щось нове. Зато тут працює кондиціонер. Так, прикольно. І світло достатньо, і не від генератора, поки що, в усякому разі, там побачимо, як буде. Ладно, менше з тим, насправді сьогодні далеко не тільки про веселі речі будемо говорити, тому що твоя точка зору якраз дуже цікава. Бо ти, як ніхто добре знав, скажімо так, суспільний зріз, як думають, відчувають українці до війни великої. Ну і от, відповідно, дуже цікаво тепер, коли ти дивишся з іншого боку, так би мовити, на весь цей двіж Париж. Тобто, як військовослужбовець. Тому дуже цікаві твої розмисли, тим більше Петро багато цікавих речей в Фейсбуці, таких срачеподібних, пише, а потім дуже цікаво читати ці коментарі. І що, яку вже от тріпещущу тему зачепимо на цей раз? Ну, я думаю, що насправді тема дуже очевидна і проста. Це тема дійсно от, не те, щоб конфлікту, але от, мені дуже цікаво, знову ж таки, твоя точка зору, як людина, яка воювала на самому передку і в Києві буває, і там буває, відповідно, ти бачив це з усіх боків. От, чи дійсно у нас після війни і навіть під час війни буде цей конфлікт між тими, хто воював, і тими, хто не воював? Ну, знаєш, по конфлікту я з власних спостережень пам'ятаю, як в липні минулого року я приїхав в Київ після того, як постійно їздив туди-сюди, особливо не виривався. Я вдягнувся в цивільний одяг, в білі штанці, в синю сорочку, я зараз пам'ятаю, вдягнув окуляри капельки, так. Підходжу в зеркало, дивлюся і думаю, такий що здоровий, Вася, такий да? здоровий, от мудак, а чого ненавідні, а потім дивлюся, це ж я. Тобто психологічно десь конфлікт це є. І я пам'ятаю, що досить сильно я відчув ще минулого року в липні, і це була суміш не те, що образа, це якогось там нерозуміння. Угу. Типу, а де ж війна? І потім я повернувся, ми тоді стояли в Донецькій області, в тій бригаді, де я на той час відбував службу. Я радився зі своїми колегами. Тому що я розумів, що це не лише моє таке відчуття, але й багатьох людей. Ну і ми почали якби таку дискусію вечори з хлопцями на позиціях. І тоді ми дійшли до такого висновку, що напевно, якщо Збройні Сили добре воюють, то це нормально, що в цивільному житті люди можуть ходити в кафе і жити якраз цивільним життям. Тому що у випадку, якби скрізь все було на ізриві, тобто на останніх силах, то швидше за все навіть ті бійці Збройних Сил, які приїжджають на відновлення, у відпустку, вони би не мали де надихнутися. І, власне, на тому ми і домовились на той час. Я дякую своєму колезі, побратиму, який тоді цю ідею підкинув, Олег Заболотній, Воля. На жаль, зараз він без звісти пропалий. Але це, власне, його була думка. Слухай, але з іншого боку, я чому, ну, цю тему, здавалось би, вже тисячу разів обговорював, але питання в тому, що таке враження, що зараз пішов новий віток, і я поясню чому. Тому що, друзі, якщо ви раптом не розумієте, то от кожен сантиметр звільненої української землі, про яку зараз говорять, він дуже дорого оплачується, повірте, дуже дорого. Не про все можна, і ми будемо зараз говорити. Ми на New York Times, як кажуть, деякі. І на Інститут вивчення війни, щоб давати гіпотези. Не кажіть це слово, пожалуйста. Це просто, я просто не розумію, для чого це все треба от цитувати кожен день. Ладно, хрін з ним. Але ну, мені просто дуже цікаво, чи ну, от не змінилася твоя точка зору, от з якого моменту. Ясна справа, що має працювати економіка, бла-бла-бла. Але останнім часом я бачу, повилазила величезна кількість всяких потвор. І особливо, ну, хоч я і не воював, окей, я там всього лише волонтер там з боку і так далі. Ну, навіть мене це вибішує, коли починається економічний фронт, культурний фронт, ще якийсь фронт. Ребята, фронт тільки один.
Так це мене клинить. Хоча кожен те, що роблю я, не вартує одного дня, який, наприклад, Петро провів на фронті. Мені цікаво, чи тебе це не клинить і не клинить це твоїх побратимів. Як взагалі до цього ставитися? Богдан, дивись, вибішує, явно вибішує, але все-таки ми люди, а не шимпанзе, і емоції потрібно стримувати і якось з цим боротися. Я розумію, що, в принципі, ворогу цікаво, щоб ми були такі агресивні і дуже легко маніпулювалися. Мало того, якщо ми подивимось методички саме російські, я говорю не про спецслужби, а про військових, то у них досить такою поширеною є методологія так званого рефлективного управління. Можете подивитися у Вікіпедії, там у них є цілі полковники і генерали, які пишуть наукові статті, зокрема в журнал «Воєнна мисль». І вся ідея рефлективного управління в тому, що група дуже добре вивчається, вивчається, які в ній можуть бути протиріччя, і далі в ці протиріччя кидається якась новина або підсвічується. І в даному випадку, коли чисто на емоціях іти, то можна наламати дуже багатьох дров. І, власне, мені здається, що ми маємо думати не про те, що буде після, якою буде Україна після перемоги, коли будуть вибори, не дай Боже, взагалі, мене це питання дуже вибішує. Як політтехнолог, до речі, недосвідчено. Як не дивно, так. Мені здається, що зараз основне питання, яке має турбувати людей і в цивільному житті, і в бойових частинах, і в тилових частинах, це те, що ми можемо зробити для того, щоб швидше досягнути перемоги. Тому що зараз, якщо ми будемо ділити шкіру невбитого ведмедя, сперечатися, а які податки будуть після перемоги, 2% чи 5%, ну це явно крок в нікуди. Ну але ж не можна, ти розумієш? З одного боку, я з тобою в теорії згоден. Випускати пар. Друже, дивись, я з тобою згоден на 400%, але от, ну дивись, понятне діло рефлективне управління, як діє російська ЕПСОшечка, вони беруть реальну проблему і роздувають її, або там щось беруть і так далі, але з іншого боку. Богдан Буткевич сказав то і то, і всі набігли, вау, Богдан Буткевич, shame on you. Ну дивись, але окей, це понятно. Ну от, наприклад, коли ти приїжджаєш, наприклад, в я не буду там називати міста, ти сам прекрасно думаю, теж знаєш. І ти розумієш, що от ну реально є купа мужиків, які просто реально не виходять на вулицю до 23:00, які просто ховаються, і ти думаєш, ну от як це? А як до цього ставитись? Ну, знаєш, Богдан, тут перша емоція, коли я з цим прямо зіткнувся, коли чоловіків мого віку на вулицях не було. Ну, от ти ж ти розумієш. То мені було. Перша емоція була навіть там не хейт чи ще щось, а певний такий сум, тому що це було на день мого рідного міста, я сам з Козятина Вінницької області. Власне, мені дозволили приїхати в цей день в своє місто, я побачив батьків і думаю, о, день Козятина, сходжу, подивлюся, як там народ живе. Я виходжу і дивлюсь щось. Маловато людей, так? Да? По-перше, людей маловато, по-друге, людей мого віку, ну, я фактично не знайшов, тобто я думав, там однокласний якийсь і так далі. І я тоді запитав, скажімо так, місцевих, як би це не звучало, і виявилося, що хтось або виїхав, або воює, або, на жаль, загиблий, або ховається по хатах. Дивись, знову таки подратує. Так, це викликає швидше негативну емоцію, коли я розумію, що людина, яка могла би захищати Україну, а нагадаю, що це є обов'язок, а не право, хочеш іду, хочеш не йду. Це дратує, коли ти в Збройних силах, твоє життя досить регламентоване. Тобто, так це і називається, в розпорядженні Збройних сил України. А хтось тим часом думає, що раптом все мине. Якщо ми говоримо про частини, які знаходяться на фронті, то, в принципі, це приводить до того, що реально люди психологічно дуже сильно втомлюються. Якісь такі класичні протоколи по контролю бойового стресу, психологічні мається на увазі практики певні, вони тут не працюють. Тому що, якщо ми подивимось на західні країни, де звідки найчастіше ми беремо ці протоколи, там бійці так довго на лінії зіткнення банально не перебувають. Це новий досвід, ну як новий, в наших, прадідів і дідів був такий досвід. Але це явно не те, що, з чим стикався Захід в своїй класиці. Очевидно, що тут потрібно якісь нові підходи робити. І банально, більше кількість людей, які мобілізовані в Збройні Сили України, це можливість робити певні ротації. А коли людина відпочила і пройшла ротацію, то вона більш пильна. Тому що я по собі пам'ятаю, коли ти там день восьмий сидиш на позиціях, в принципі, в тебе від броні вже просто хребет таким знаком питання. І ти от, коли передишка, тобі хочеться його зняти, банально кістки розтягнути, а не ходити скрученим. І якраз, на жаль,
часто такі інциденти, які закінчуються загибелью наших бійців, пов'язані саме з цим. І це не халатність, я не можу цих хлопців звинувачувати. Просто реально в тебе вже немає сил все це носити. Ти вспотів, у тебе там натерло. Це банально фізичні такі речі. Така заміна потрібна від цього, мені здається, якраз боєздатність армії в цілому збільшується. Звичайно, так. Економічний фронт, дивись, я як громадянин. Давай не будемо це фронтом тільки називати. Ну правда, ну камон. Ну, я це... в лапках це сказав. Моя позиція зараз не як військовослужбовця, а як громадянина, тому що я тут більш вільно можу в цьому статусі висловитись. Я вважаю, що економічного фронту як такого не існує. Ну, звісно. Тому що, в принципі, для багатьох бізнесменів, як ти платив податки раніше, так ти їх і платиш. Угу. Можливо, ти донатиш більше, а можливо і ні. Але називати це саме економічним фронтом, на мою думку, не є релевантним до дійсності. Ну, просто розумієш, от в чому питання. Знову ж таки, буде все, чим більше буде, я думаю, ні в кого нема сумнівів, що війна там закінчиться за 2-3 дні, да, вже ніхто так не думає, я сподіваюся. Але, ну, ясна справа, що нам прийдеться мобілізовувати ще і ще, тому що Русня буде мобілізовувати, можна в цьому не сумніватися. Сьогодні, до речі, Буданов заявив, що 450 тисяч бійців росіяни готові збирати знову. Власне. Це рать. Тобто нам треба теж буде чимось відповідати на це очевидно. Ми ж не можемо виїхати, вибачте, на спину. Ті, хто вже там, ну це просто щоб було розуміння. Відповідно, я ж кажу, але все одно будуть ті, хто не піде. От я просто думаю, чи не буде оцього конфлікту, особливо знову ж таки люди, які колись повернуться за кордону, такі ж теж будуть. Я не про жінок з дітьми, я про скоріше чоловіків. Які чи ти думаєш, ті, хто втекли, вони вже не повернуться? Хоча я знаю такі, що і повертаються. Дивись, я знаю людей, які повертаються, які не збираються зараз повертатися. Мені здається, тут є багато різних факторів. Знову таки наголошую на тому, що зараз я свою позицію саме як громадянина виголошую. Озвучую. І, на мою думку, буде ряд питань. Це і демографічні питання, про які Елла Лібанова, до речі, багато говорить. Це питання психологічне, це питання банально того, як вижити. Тому ситуації будуть різні. І тут мені здається, що ключове, що може українців об'єднати, це певна ідеологія держави. Тобто певний генеральний план, якою Україну ми бачимо. Щоб не було питань і цих різних шаркань туди-сюди. Знову таки, на жаль, є досвід вже в пострадянських країнах, коли держава боролася з Російською Федерацією, а потім Росія потроху і тихою сапою назад відвоювала. Далеко будемо не ходити, це Грузія. Пам'ятаємо, 2008 рік, напад Російської Федерації. І бачимо те, що відбувається зараз. Я не вважаю, що Грузія проросійська країна, але, на мою думку, вплив певних російських бізнес-кіл туди дуже-дуже можливий. Тому питання номер один – це генеральний план, це питання такої ідеології, що ми робимо. По закордонних українців тут моя думка дуже змінювалась. Коли я стояв в лісі, скажімо так, між Гостомелем і Києвом, мені деякі друзі дзвонили, казали, що о, привіт, а я вже тут в Іспанію доїхав, не хочеш зі мною? Я кажу, ти що? Вони друзі ще досі після цього дзвінку? Ну, важко це називати так. Да, щось мені так тому, власне, на той момент для мене все було дуже чорно-біле. Тобто, чітко ні. Зараз, знову-таки, мені здається, що в період перемоги потрібно буде дивитися по ситуації і розуміти, яким може бути примирення. Однозначно, це не має бути загострення. Можливо, це буде ідея певного глобального українства, як це є в ірландців, як це є в грузинів, яких я згадував щойно. Ну, але тобто вони це такі глобальні під... нації. Але ж вони не під час війни тікали, розумієш, в чому проблема? Розумієш, в мене є один товариш, який є грузин за національністю, і він говорив, що коли була перша війна Грузії і Російської Федерації, тоді коли в Абхазії конфлікт, то заборони чоловікам виїжджати не було, що, мовляв, позиція була така, що скільки людей буде готові воювати, стільки ми відстоїмо. Це була їхня позиція, я її абсолютно не підтримую, тому що я нагадаю, що вважаю, що обов'язок є захищати. І однозначно, що для тих людей, які служать в ЗСУ, ті, що є або учасниками війни, або учасниками бойових дій, має бути більше якихось пільг і, звісно, що пошана. Має бути обов'язково пошана. Зараз про це поговоримо. А інакше, знаєш, інколи з'являється таке відчуття, що, а можливо, такої пошани не буде. І люди, які не поїхали, там накопичують якісь капітали тощо. І такі думки намагаюся від себе гнати, тому що, знову-таки, дивіться, пункт 1 – рефлективне управління, яким керуються росіяни. Тобто, в даному випадку, задача номер 1 – не плодити різні конфлікти,
і не думати, що як посваритися, і хто. Ну, це ти такий розумний. Ти це постав на місце більш там простого бійця, який. Так, ну, тому не це треба озвучувати. Тому я говорю, що коли я з першої відпустки з Києва повернувся на Донецьку область, то я почав про це говорити з пацанами. Ну, просто обговорювати. А МПЗ, де було твоє в цей момент? Я був тимчасово виконуючим обов'язки командира роти. Логічно. Тоді все правильно. Так, ну, так, так. Це твоя робота, тоді питань нема. Да. До речі, з приводу пошани до військових. От дуже цікаво, я споглядаю, абсолютно діаметрально різні історії. Тобто, з одного боку, там є моменти, коли люди кажуть, все, треш, капець, там, як так можна, як так до військових. З іншого боку, я бачу, що все одно, ну, те, що я бачу, повага до людини в військовій формі дуже велика. От мені дуже цікаво твої враження. Ну, слухай, я пам'ятаю, коли знову таки в тому можливі минулого року приїхав до Києва, стояв на вокзалі і хотів собі кока-колу купити в автоматі. Я стою, включаю телефон, і тут декілька людей вже свої картки прикладають, дозвольте вам купити. Mm-hmm. Тобто повага є, тут вона відчутна. І колись була смішна історія, я зі своїм товаришем Вадимом Васильчуком, mm-hmm. який також проходить службу Збройних сил України, я був по-цивільному вдягнутий, він був вдягнутий у форму. І ми стояли в кафешці, і такі підходять молода пара і починають висловлювати йому пошану. Дякуємо, що ви нас захищаєте. Я не витримав, дістав свій жетон. Кажу, хлопці, то я теж служу. Знаєш, така була прямо образа, що а я ж теж. Ну, не а це відчувалось. Тобто, ну, повагу до військових я відчуваю. Досі? Нічого не змінилося за ці 4 роки? Думаю, що на військових в цілому ні. Якщо ми говоримо про те, що деякі військові порушують норми законів, ну, це... то в даному випадку все-таки закон – це та штука, до якої ми в основному маємо апелювати. І дуже часто, в тому числі в мене на Фейсбуку, були дискусії, а війна – це індульгенція чи ні? На що? На що? Моя позиція, що дійсно людина, яка пішла на війну і яка мала певну погану репутацію раніше, може фактично отримати, скажімо так, знову кредит довіри. Але просто маніпулювати тим, що людина була ветераном, якщо вона прямо порушує закон, порушує права власності тощо, ну цього не можна толерувати. Якщо ми почнемо це толерувати, то фактично на наші мрії про Європейський Союз буде поставлено хрест. Тому що там все-таки основне – це законність, і ми маємо з цим навчитися. Знаєш, я часто, в тому числі, помічаю певні свої емоції, розумію, що я, як справжній українець, в душі, напевно, більше анархіст, ніж демократ. Пам'ятаю, коли... Я ще тільки-тільки в тероборону вступив, ну і знаєш, нам видали автомати, ми ходимо, ленточки видали. В мене такий вау-ефект, я прямо як потрапив у відеозйомку часів першої Чеченської війни, думаю, це зараз добро пожаловать в ад, насипимо росіянам. І тут приїжджає якийсь офіцер, починає нас шикувати і робить такий спіч, каже, ви не анархісти, ви не махновці, ви Збройні Сили України. Знаєш, тут така їдка думка в мене тоді, це було десь число 27 лютого, напевно, 22-го року. І в мене така думка, тобто ми не махновці. Знаєш, і воно пропало насправді десь уже в травні-червні, напевно, коли психологічно це було видалено. А так навпаки, таке бажання було, ну да, ну партизани, ти в полісах, ну що ж не було уявлення, да, яка війна. Ну, тобто, ні, так, тоді якимось... така вона була ще, ну, це ж... ну так, так, фронт, так. Фронту ж не було тоді тобто, ще. Тобто в даному випадку от не потрібно демократію, де є права і обов'язки, підміняти анархію, де мені все дозволено, а далі вже якщо не потрапив, то не попався, то не винуватий. І мені здається, це певний елемент такої політичної культури, яку можуть і військові принести після війни. Тому що я переконаний, що багато хто із таких пацанів, які ніколи, і дівчат, перепрошую, бо дякую кожному і кожній, хто служить зараз, хлопців і дівчат, які повернуться, вони розуміють, що саме дисциплінована регулярна армія, вона може давати відсіч регулярній армії суперника. Тому що в цьому конфлікті, що і зараз, просто маленькими партизанськими групами, як то кажуть, інсургентами, можна було казати, ні, це не цей модний постмодерний конфлікт низької інтенсивності. Я сам читав, коли був коли вчився на політології багато Тофлера, постіндустріальний світ. Ні, все, це не працює. Ну, ми маємо справу просто з країною, яка дуже хоче в минуле, от вона нам і нав'язала війну із минулого, по великому рахунку. Вони ж не хочуть бути в 21-му столітті. Так їм отлично. Їм отлично з кріпосним правом, з Міхалковим, з адміралом.
Ну, я тобі скажу, що все одно жалюгідна копія завжди гірше навіть того ужасного оригіналу. Так, ну, як ще дідусь Гегель казав, історія спочатку як трагедія, потім як фарс. Ні, ну добре, що ти хоч не Лакана цитуєш, і то спасибо тобі большое. Бо я, якщо що, друзі, просто знаєте, в усьому винні оці гадські французькі філософи другої половини 20-го століття. От в них вся проблема. От я тут не згоден, але ну, це конечно, до теми нашого ефіру. Да. Всі ті особливо Лакан, особливо, і всі ті Кам'ю, Сартри, Лакани. Повбивав би, вибачте. А вони вже так померли, без різниці, не страшно, можна вже так не казати. Ладно, то все таке. Ще одне питання. От ти от до себе, до речі, на Фейсбуці, не так ну, цікавий дуже пост написав, де ти сказав, що ти не сходжуєшся з тим, коли багато кажуть, що у нас там суспільство сходить з розуму, що воно там стає якесь. А ти написав, що ні. Ти вважаєш навпаки, що от, в принципі, враховуючи як би, обставини, то у нас суперздорове суспільство. Ти, от, якщо можна цю думочку розвій, дуже цікаво. Ну, дивись, моє спостереження, в тому числі зі спілкування з бійцями, я вже говорив, що працював з групами контролю бойового стресу, то в нас суспільство так, є певні такі... Я не арестовий, щоб знати все, тому знову-таки я не маю психологічної освіти. Але, на мою думку, суспільство дійсно має психологічну травму, і це логічно, але воно не божевільне. У нас немає підміни реальності, у нас немає певної параної, що ми всі сильні зараз шапками всіх закидаємо. Ну, і, в принципі, коли доходить до справи, то українці досить конкретні. Ну, і це показують збори, які волонтерам роблять. В принципі, це показує і реакція на скандали, які виходять в публічну площину, в своїй, як не кажи, більшості. Це може подобатись, не подобатись, але це є. І знову-таки, те, що люди в Фейсбуку чи Твіттері часто скандалять, ну, це випуск пари, це добре. Ну, я вважаю, що це добре. Більше зло – це є Російська Федерація, де все це заборонено, і воно потім уходить в певні такі політичні перверсії, як ЧВК «Вагнер» із тими звірствами, злочинами проти людяності, що вони робили, і так далі. Це прекрасно, це частина нашої культури. Єдине, що мені здається, що коли з'являється якась ідея, байдуже, погана чи хороша, треба ставитись до неї саме як до ідеї і навчитися розуміти, чому вона виникла, які в тебе є контраргументи, і сперечатися. Не хейтити одразу і не канцелити людину. Зрозуміти, яка передумова, що людина пропонує, і вже сперечатися по цьому. Я в даному випадку говорю про такі суперечки, які виникли, наприклад, з постом Вадима Денисенка, про те, що, можливо, варто заборонити чоловікам виїжджати після закінчення війни. Ще були якісь такі подібні речі. Ну, я, на жаль, не все моніторю, але щось так, що кидається в очі, воно є. Отут, мені здається, головне не захейтити людину, а подумати, що тобі не подобається в цій ідеї? Тому що, насправді, це є велика перевага Фейсбуку – обговорювати ідею, народжувати щось нове. Якщо ми просто будемо робити таку цензуру, то в якийсь момент кожен з нас буде в бульбашці, де, в принципі, всі, в кого інша думка, ти забанив. І от тоді вже це небезпечно. Тоді вже червона лампочка має горіти, і треба розуміти, що з цим робити. От тоді я би вже написав, що приїхали. Поки ні. Поки просто такі симптоми травмованості, пошуку винних, але це природньо. І краще хай цей пар випускається в Фейсбуках. Ну, я з тобою погоджуюсь. Ну, просто я там уже іноді зустрічаю, що все, всі больні. Думаю, та вроді як ще не зовсім, не всі. От дійсно, зайдіть будь-яку російську телеграм-помийку, от там тоді ви зрозумієте, що таке хворі люди. Я, чесно кажучи, вже останнім часом менше серфлю, тому що в мене вже голова вспухає, коли я це читаю. Думаю, мать моя жінка. Ну, вони ж реально хворі, вони ж тупо просто хворі, реально. Ну, знаєш, якщо ми говоримо про хворе суспільство, я тут згадую метафору. Є оповідання такого Теда Качинського по прізвиську Набомбер, він був відомим науковцем. Потім помер виявилося, що він, днях, потім виявилося, що він терорист. Він помер, бо буквально нещодавно. Так. І в нього є таке невеличке оповідання, яке називається «Корабель дурнів». Суть його в тому, що корабель пливе по морю, на них іде айсберг. А там починаються суперечки. Хтось хоче займатися одностатевим коханням, хтось там про права тваринок дбає. І тік Сюнга, який там не має жодного авторитету, підходить і каже: «Слухайте, про що ми сваримось? На нас айсберг іде». Врешті-решт айсберг все-таки роздавлює, тоне в тому числі і Юнга. От мені здається, що поки що ми цей айсберг, яким є загроза від Російської Федерації, всі бачимо. Дай Бог. І які б у нас не були суперечки, ми розуміємо, що спочатку треба звідти від'їхати.
далі вже будемо працювати по правилах, випрацьовувати нові правила. От це я в суспільстві відчуваю. Ну це дуже добре. Що ти плануєш далі? От коли все-таки коли закінчаться там бойові дії? Ти залишишся в Збройних силах, ти повернешся до своєї основної діяльності, якою ти займався до цього, чи якісь інші горизонти для себе бачиш? Розумієш, Богдан, ми поки ще не знаємо, як розумію. І коли закінчиться війна. Так, тому тут простір варіантів у мене величезний. Це може бути і боротьба в підпіллі, це може бути і кар'єра в армії, це може бути якийсь бізнес, це може бути і вибори, може бути і призначена посада, багато-багато чого. Можливо, може і кальянщиком буду. Да, знаєш, ладно. Нестор Махно ж помер, коли чоботарем працював, тому що не знав, чим зайнятися. Угу. Так що різне може бути. Ну, прогнозів багато, чесно, зараз не вгадаєш навіть, куди крива української мрії мене винесе. Не прогнозую. Називається оптимізм, да? Я, в принципі, розумію, що ще декілька місяців війни, і можна буде мене вже не як політтехнолог титрувати, а просто філософ, знаєш. Тому що там за два роки, я думаю, профдеформація мене доб'є, і тільки вже я буду мислити зовсім інакше. Український Лакан, да? Деріда. Ну, от можна не матюкатися, пожалуйста. Адлер. Що, ну, грають філософів, як в міста грають. Фу-фу-фу. Ролан Барт. Давай ще відцю цю. Сорі, я давно вже так не дискутував на такі теми, тому в мене аж зудить. В усьому винні хто? Франкфуртська школа, ти ж пам'ятаєш. Це вже давно відомий факт. Вони в усьому винні. Вони придумали все погано. Богдане, ти ж сам розумієш, що між бути і мати ти, напевно, вибрав би бути. Бути мати і мати бути, да? Ладно. Ми перепрошуємо за цей вантаж. Пардонте, будь ласка, да, це так просто. Це ми просто похизувалися, що знаємо багато імен. Так. Да? Так, так, так. Під час ефіру. Як в тому анекдоті, невпевнений, не грає. Да. Ладно, окей. Ну, так, а тепер до все-таки ще от моментів психологічного сприйняття і все решта. От дивись, я ж кажу, погортав твій Фейсбук, і от якраз дуже цікаво деякі речі говорити. От останнім часом постійно, постійно спливають історії про родини, там, нещодавно там СБУшниця, там, та взагалі якийсь генерал СБУ, у якої там дружина, значить, от зараз там тусила на якихось там концерті Бійонс, де одна там тільки один вхідний квиток, що 3000 євро коштує, в якомусь там, значить, ожерельє це з чоловічих фалосів. Ожерельє. Ожерельє це. Я не хочу це по-іншому називати. Я до чого веду? Постійно якісь історії, що от там чиновник, там чи якийсь політик, який там дуже голосно кричить про там ура, там, а потім виявляється хоп, а у нього там дітки там і так далі. От як взагалі, з іншого боку, ну ми ж маємо берегти своїх дітей. Ну, типу, правда, якщо там особливо неповнорітніх. Типу, ми ж говоримо, що ми ж кажемо, що це у нас демографічні проблеми, кожна дитина це велика цінність. От як з тим? Треба, щоб всі повернули свої родини, не повернули. Взагалі, хто ми такі, щоб комусь вказувати і так далі. От тут цікава твоя точка зору. Богдан, я думаю, що якщо ми не хочемо перетворитися в таку патріотичну Північну Корею, то все-таки потрібно дозволити людям визначати, куди їх дівати, їхню родину. І навіть так якщо далі. Це політик. Навіть якщо це політик, напевно, що знову таки говорю, що це до мене там. У мене, знаєш, спочатку я ж тобі говорю, в липні минулого року була повна агресія, несприйняття, типу, ух, скільки можна мобілізувати, хрещати місто моє. Що ж ти в ТЦК не пішов працювати, Петя? Почекай, ще ніколи не пізно. Боже. Ти запитував, ким я можу бути друзі. В майбутньому, може і так. Новий київський воєнком! А потім, знаєш, починаєш мислити і розумієш, що, напевно, це нормально, що хтось десь там. Тому тут я би залишив ці такі калібровки для демократії, тому що я б дуже не хотів, щоб після перемоги ми були таким дуже бідним, дуже заздрісним, дуже злим суспільством. Давай скажемо чесно, до такого примітивного соціалізму в українців дуже великі потяги. Тобто в нас кожен українець зараз любить назвати іншого ліваком, мовляв лівак, але коли питання доходить до нього, він каже, ей, стоп, а я в принципі і не проти платити податки як ліберал, але при цьому, щоб держава мені то і то і то, і ще й пособія видали моїм дітям, які в Німеччині, і так далі. Тому знову таки ми приходимо до питань того, що в нас має бути перше питання, як нам перемогти, і далі нам не втратити оце людське обличчя. Тому що поки в нас є людське обличчя нашої війни, поки ми не перетворились на галтілих варварів, то нам дають допомогу, дають кошти. І мені здається, що в принципі це певні є такі правила. Що нам не можна переходити до того, чим займається Російська Федерація. Як би цього інколи не хотілося, на емоції. І відповідно, коли ми говоримо про інші родини і так далі, тут, мені здається, основне джерело,
я знаю, що ти теж вважаєш мене таким прихильником франківської школи, як... але моя думка, що якщо ми говоримо про те, як людина живе, то тут, напевно, ключово, щоб людина є ключовим, щоб людина могла обґрунтувати джерело свого доходу. І знову таки скажу, напевно, крамольну річ, як громадянин, така стаття, така умова, як в нас зараз є в кримінальному кодексі конфіскація майна, всього майна. Я нещодавно сперечався з одним товаришем, офіцером юстиції, і він мені відкрив очі, виявляється, що в Європі є конфіскація майна, яке ти не можеш підтвердити, набуття якого ти не можеш підтвердити законним чином. Конфіскація всього майна, вона переважно збереглась в Україні, здається, навіть Російська Федерація від цього відмовилась, і далі пішло Куба і так далі. І тут бачиш, ми скільки б не говорили суто про війну, про якісь такі мобілізаційні речі, ми все одно от впираємось в ціннісні штуки, що нас відрізняє від Російської Федерації. А от якраз те, що нас відрізняє від Російської Федерації, це одна з таких символічних причин, чому ця війна почалась. І навіть якщо ми подивимося, що пишуть російські пропагандисти, вони відверто називають там киян і взагалі жителів тих територій, які росіяни не окупували, як вони називають, зомбірований нацистською пропагандою. А насправді це про інакшість. Це те, що ми не визнаємо домашнього насилля щодо жінок, що в Росії, в принципі, норма. Не карається. Ні, це норма. Що ми визнаємо право, що ти, наприклад, греко-католик, хтось є атеїст, а хтось там язичник. Тобто, а не просто або мусульманин, або православний. От, власне, в такій різноманітності є наша сила. Це теж те, що нам не потрібно загубити. Бо це те, що ми піднімали на прапори під час майданів, і це те, власне, проти чого ми виходили воювати. Ну, явно не хотілося мати русський мір з його скрепостями, з його цензурою і так далі. Ну, хотілося бути українцями, я думаю, все-таки. Окей, слухай, а от ти одну цікаву штуку сказав от з приводу не бути варварами і так далі. Це ж от те, про що, наприклад, от мене, ну, я досі не можу це забути. Я думаю, ти знаєш таку пані Олександру Матвійчук, яка у нас Нобелівський лауреат, на секундочку, наша відома громадська діячка. Яка от мене вразила до глибини душі, коли, пам'ятаєш, тварі нам бахнули Каховську ГЕС, і через три дні відбулася ця історія за акулою. Пам'ятаєш, да, в Єгипті, коли акула покушала якогось... Чи ти забув цю історію? Я щось забув її. Ну, історія в тому, що, значить, дивись, через три дні після того, як нам бахнули Каховську ГЕС, коли люди продовжують гинути там, вибач, по всьому лівобережжю Херсонщини від води, яких ми не можемо вивезти, тому що росіяни обстрілюють наші лодки, да? Цей момент в Єгипті відбувається, ну, абсолютно, ну, понятне діло, нічого це до війни стосунку не мало, просто якийсь русський, хороший, або плохий, не знаю, плавав в морі, і ось з'їла акула. Все. І тоді, не знаю, чи ти пам'ятаєш, це викликало просто вибух в українському там інтернеті, всі ржали, меми, шмеми, акулу допропонували, там, понятне діло, нагородити званням Героя України, там, все таке. І, значить, повилазили деякі моралізатори, в тому числі пана Медведчук, і сказали, що це акулізація українського суспільства, що це погано, що люди радіють смерті, типу, не воїна, там, не російського ублюдка, який там з автоматом сидить, да? Не там якогось льотчика, який по нам ракети запускає, а просто якогось Вася, який убіжав типу, від війни, ну і от його з'їла акула, він русський. Нельзя так робити. Я це читаю, і от мені цікаво, ви серйозно? Ну, типа, дивись, ти... Що? Що ти маєш на увазі під варваризацію? Я цей поясни. Скандал забув, якщо ми говоримо саме про кейс із акулою, я не пам'ятаю. Ну, по-перше, Олександра Матвійчук, я її знаю з року 14-го, Євромайдан СОС, вона багато справами полонених займалась. Так. Ну, я вважаю, що ця людина має право на свою думку. Раді Бога. І тут ми можемо її критикувати чи ні, але я поважаю, що вона її висловила. Окей, твоя думка. Щодо того, коли починають прямо так радикалізувати, є мем. А є певна позиція людей, яких ми з чимось асоціюємо. Ну, Олександра Матвійчук, вона не робить собі позиціонування, що вона військова чи штурмовичка тощо. Вона правозахисник. Тобто, ну, в даному випадку, я думаю, що ця думка цілком відповідає тому, що вона відчуває. Окей, приїхали. А твоя думка? А якщо ми говоримо про те, що ми давай-давай там голови відрізати і так далі, я тут згадую кейс, як свого часу демонізовували Чеченську Республіку Ічкерія. Тобто, беремо початок 90-х. Приходить Жахар Дудаєв, який є військовий, але, в принципі, він виступав переважно в цивільному одязі, капелюх, костюм. Гроші для ічкерійського уряду друкували в Великобританії. Десь навіть є в інтернеті назва цієї компанії, яка це робила. Тобто ми бачимо, що з'являється держава, яка претендує бути світською.
після першої чеченської війни ми бачимо, що в тому числі за допомогою російської пропаганди було створено ряд таких страшилок, як Салман Радуєв, яким лякали людей, Доку Умаров. І в той момент Російська Федерація почала підсвічувати їх, і ті відео, які нібито чеченські польові командири відправляли при відрізанні голови росіянам. Хоча ЗМІ зберігають багато доказів про те, що саме росіяни почали перші знищувати чеченців і відрізати голови чеченців. Перші були росіяни, факти говорять про це. Тим не менше, саме завдяки мережі пропаганди, росіянам в певний момент здалося показати, що чеченці – це якийсь середньовічний народ. І тоді, коли Сполучені Штати Америки і НАТО почали операцію в Афганістані, росіяни різко почали операцію в Понтійській ущелині тощо. Тому очевидно, що в даному випадку ми маємо зважати на такі от аспекти, як нас сприймають ті, в тому числі ті країни, які дають нам гроші. Ми часто маємо багато претензій до Заходу, але ми точно їм вдячні, тому що вони не зобов'язані були нам цього робити. Ми не скидалися в общак НАТО ніколи. І, в принципі, давайте скажемо чесно, з позиції ззовні політика України довгий час була дуже дивною. Безумовно. Як там казали, крок вперед, два назад. Тому ми були незрозумілі. Тому велике дякуємо за ту допомогу, що є, це окей. Мене просто розумієш, я поясню, може я не поганий приклад привів, розумієш? Ну, вибач, не хочу прізвище цього авантюриста знову згадувати, я про Люсю. Граф Каліостро? Да, почти. По імені Люся, Люсінда, да. Я по-іншому називати це не буду, цього персонажа. Просто я маю на увазі, розумієш, це ж очевидно, спрямовано на те, як політтехнолог прекрасно розумієш, на яку частину суспільства. Всі ці розмови про те, що не треба дегуманізуватися, не всі русські плохі і так далі. Я не кажу, всі русські плохі і так далі, але вибачте. Ну, дивись, на яку аудиторію це було сказано, що не треба дегуманізуватися? Я не про русські зараз, а про про наше суспільство. Мені здається, що в даному випадку це якесь загравання більше з людьми, які вважають себе такими інтелігентами. Знаєш, бувають такі, сидять от скроботні такі. Там, да, ну, в книжках не так написано. Ну, понятно, що зараз для більшості людей, ну, треба драйв, треба діяти тут і зараз, не час для роздумів. Ну, хтось там захотів лайків, ну, Господь з ним. Понимаєш, тут проблема в іншому. От як, ну, насправді це питання до того, як нам ставитись до своїх ворогів, то і що буде далі. Знову ж таки, рано ще говорити про закінчення війни, до неї ще треба дожити. Причому в прямому сенсі слова, але от мені дуже цікаво, розумієш, як нам далі вибудовувати, ну, на жаль, вони нікуди не дінуться, вони там є за своїм кордоном, де цей кордон не буде, але він буде, цей кордон, і вони там будуть. Ну, знаєш, я тут скажу лаконічно, але ми маємо вживати щодо ворога всі інструменти, які не заборонені міжнародним гуманітарним правом. А якщо заборонені? Хорошо, давай Хорошо, спитаю просто, Петя, дивись. Ну, от, давай без обідників. Ти ж пам'ятаєш історію, коли нібито, ми це не визнали, але був вбитий нібито командир тої підлодки, який запускав калібри, які вбили дітей, там, людей в Вінниці. Кожен раз, коли вилітають оця... Не буду, а то опять на мене потім монтажери будуть злитися, що я матюки гну в прямому ефірі. Окей, не гну. Тут та мразь, яка сідає, наприклад, за штурвал стратегічного бомбардувальника, яка запускає там ракети з тисячі кілометрів. Їм взагалі на... Він комбатант, ну, загинув і слава Богу. Ні, почекай, він та не загинув, тому що які в нього шанси загинуть, коли він з Каспійського моря запускає. Проходить, закінчується війна. Ми маємо пробачити. От цій мразі, яка вбивала, свідомо вбивала, знаючи, куди ти... Ну, давай не будемо трендіти, що вони не розуміють, куди вони запускають ракети. Маю... Все ж розуміють. Дивись, я тут маю хитро усміхнутися і сказати, що відносно авторів злочинів проти людяності мають бути застосовані всі аспекти міжнародного гуманітарного права. Стоп. Мовчу. Але пойнт два. Також я нагадаю глядачам про досвід, який щодо ворогів своєї нації вживали, зокрема, спецслужби такої країни, як Ізраїль. Угу. І, звісно, що ці дії не завжди виправдовувались міжнародним гуманітарним правом. Однак історія такі прецеденти має. Напевно, це максимум, що я можу сказати з цього питання. Ну, хто має вуха, той почує. Просто розумієш, оці розмови, що значить дегуманізація? В смислі? Я зараз не є в статусі, знаєш, політики, який може сказати той, ну, і то. Да. Я дам відповідь, хто має вуха, той почує. Плюс. Просто я скажу, мене в цій всій історії тільки, ну як можна ставитись до цих людей, тим більше, коли ти дивишся опитування, які є там, вони, насправді, вони, більшість з них вважає, що просто ми неправильно воюємо, треба нас більше вбивати, не так ефективно, от, треба більше.
І я впевнений, що щоб яке б рішення не прийняла їх влада, більшість росіян це підтримує. Ну, звісно. І все. Ну, для них це ж НАТО на них нападає. Ну, звісно. Зараз нас знищать. Ну, там дуже глибока травма. Є, до речі, цікаві дослідження психологічні. До речі, той самий інститут майбутнього, про який ми згадували, він досліджував свого часу психологічний портрет росіянина. Ну, я не психолог, але там цікаво розписано, як вони отримують якраз насолоду, що з одного боку в них немає свобод, а з іншого боку, коли є можливість познущатись над кимось, над ким їм вдалося познущатись. Ну, так це стандартна тема. Для них тема. Це така насолода, так. Ну, це люди така, іншої культури, це реально люди іншої культури. Якщо у них це слово культура, можна називати. От, по-моєму, визначення Подоляянського «цикливий нацизм» – це просто геніальне визначення. От реально, «цикливий нацизм». В прямому ефірі вирізати не можна і запікати. Ну, в радіо, да, прямий ефір. Кажи. А, окей. Та ні. Просто один мій викладач Могилянки називав російську культуру, він так і казав. Ойо, три крапки на я, російська культура. Ну, це правильно. Просто, а потім, от, до речі, ще одне питання. До тебе, як до людини з дуже ліберальними поглядами, ми з тобою багато до Великої війни про це дискутували. Знаєш, мене ліберальні погляди в стилі кемалістів все-таки. Да. В плані мілітаризму, але багато-багато таких саме демократичних норм. Ну, я, дивись, завжди був за сильну армію, і щоб мені там не приписували, я завжди таким був. Без питань. Мені цікаво зрозуміти твою точку зору от на що. Якщо брати от історію саме не те, що там дегуманізація ворога і так далі, мені просто дуже цікаво, як нам взагалі от далі, от, ну, як, не те, щоб переживати цю війну, просто от, ну, скажімо так, досвіду такої війни, як мала Україна, не мав ніхто з Другої світової війни. З Балканськими війнами я би це не порівнював. Та ні, зовсім не порівнювано. Хоча у них були етнічні чистки, а у нас не було. Можливо, я би порівняв все-таки з тим, що відбувалося в Сирії, особливо коли Російська Федерація туди вступила. Тому що це була хімічна зброя, злочини проти цивільного населення, фактично знищення цілих кварталів і подекуди містечок. Алеппо. Башар Асад карав таким чином офіцерів, які перейшли на бік опозиції, просто знищував міста, звідки вони походять. Да. Це жорстко, по-східному. Але якщо ми подивимось на те, що відбулося з Бахмутом, або там я пригадую зараз ті села, які я бачив у Луганській області, ну це почерк росіян. Угу. Їм властиво це. 100%. І от мені просто цікаво, ну от, як би правильно сформулювати питання. Просто, розумієш, мені здається, може я не правий, але мені здається, що нам треба напрацювати на століття наперед певне ставлення до цих людей, щоб не було навіть натяку, те, що ти про Грузію казав, 2008 рік, і те, як швидко, ну ти ж бачиш, на що вони перетворились зараз. І для цього треба виховувати ненависть в людях. Ну не ненависть, а як би це правильно сказати? Щодо ненависті, знову таки, ми вже згадували Масад і державу Ізраїль. Угу. Була ситуація, коли керівник Масаду почав отримувати повідомлення про те, що група німецьких вчених допомагає Єгипту зробити ядерну зброю. Да. І, власне, цього керівника Масаду якраз відсторонили через те, що на той момент уряд Ізраїлю знайшов певне порозуміння з Німеччиною, в тому числі щодо виплати компенсації всього іншого. І от за таку, як ти кажеш, ненависть, наскільки я читав з тих джерел, що я читав, людина отримала відставку. Тому тут, якщо ненависть, то це ні. Це, знаєш, як свобода від, свобода для. Знову таки, повторюсь, нам потрібно розуміти, хто ми є, яку державу будуємо і з цього виходити. Угу. Це основне. Це основне, і якщо буде можливість, а вона має бути, Росію виставити на репарації, на відшкодування того зла, яке вона зробила, ну, я буду тільки за. Угу. Знову таки, Російська Федерація з карти нікуди не дінеться. Поки що, на жаль. І в даному випадку, так чи інакше, цей сусід в нас буде. І в даному випадку, знову таки, потрібно вибудовувати, що з ними робити і як. Якщо ми говоримо про досвід інших країн, то в Грузії, про яку я згадував, наприклад, немає посольства Російської Федерації в Грузії. І що? Є секція інтересів Грузії при швейцарському посольстві. І що? Ну, це теж, можливо, буде таким виявом юридичним. Ну, але ж є зовсім інше. Ти ж бачиш політику Грузії. Ну, чорт з ними, не будемо зараз про це. Ну, я точно не буду давати коментарів по внутрішній політиці Грузії, як і внутрішній політиці України. Говоримо про такі теми, світоглядні. Ні, ну так це нормально, ти військовослужбовець. Так. І просто конкретно про війну трошки пізніше. Тут мені ще от яка твоя точка зору цікава. Повертаючись до питання, до речі, мобілізації і всього решта. Мені дуже цікаво зрозуміти, ти як людина, яка пішла в перші хвилі широкомасштабного вторгнення,
А люди ж продовжують в армію надходити, скажімо, по-різному. І в основному зараз це вже люди, які просто мобілізовані. Тобто це не супердобровольці, а ті, які просто мобілізували. Чи змінюється якось мотивація? От настрої? Як люди до цього ставляться? Бо я чув, на жаль, багато, з одного боку, нарікань, що дуже часто люди, які зараз приходять, це зовсім не те, що було рік тому. Тобто у людей трошки інший настрій, вони вже трошечки бережуть сильніше себе, вони розуміють там якісь, ну, тобто вони вже зовсім по-іншому мислять. Мені от цікаво твої якісь спостереження. Ти розумієш, кожну людину видно в бою. Наприклад, ну, я ж спочатку починав в Київській ТРО, а потім перевівся в Луганську ТРО. І в Луганській ТРО нас, тобто той взвод з Києва, який перевівся, декілька взводів тоді перевелося, розбавили мобілізованими з Запорізької Донецької області. І ми приїхали, ми вже ж таки, знаєш, вважаємо себе, не побоюсь цього слова, блатними. Волки. Ми ж там, да, і на блокпостах стояли, під обстрілами укриття робили, і на всіх уже там бойові донесення є, що ДРГшників ловили, або там захищали техніку, роблячи швидко якісь траншеї. Думаємо, все, зараз приїдемо і, типа, роздамо. І тут на Донбасі, там, зокрема, де ми потрапили, все значно жорсткіше. І тут жопу ряд людей, яких, на яких я, мені зараз соромно, але дивився трошки звисока, мовляв, я ідейна людина, там, підкований політично, а хто він такий, якийсь механік. І тут вони починають розкриватись зовсім інакше. Ну, там, далеко ходити не будемо. Миколаївка, ну, нормально так покривають, це десь червень минулого року. Біля нас стоїть 72-га бригада, їх вертольотами розстрілюють. І тут із села під Запоріжжям, сенсей позивний був у людини, механік. Він реально бігає, шукає якісь ночники, які там полишалися порозкидані, якісь автомати згрібає, БК приносить. І ти просто фігіваєш від цієї людини, тому що до цього ти, ну, дивишся таким, просто хлопець села. Або там теж там деякі хлопці, яких на пункті постійної дислокації, вони поводили себе як аватари. Не буду ховати, це було. І це доводило, приводило багато геморою. Тут під обстрілами нам говорять, що на точці евакуації закінчилась їжа, і він перший викликається туди. Він прибігає, приносить все. І, в принципі, у всіх бойових умовах він себе показує як людина, ну, така дуже зухвала, дуже смілива. Тобто тут дуже все індивідуально, і я тут по якості не буду говорити нічого. Тому що бути і здаватися – це дві великі речі. Попадались мені люди, які себе таких показували крутих майстрів городських зачисток, козирялися всякими шевронами, а в бій просто не йшли, знаходили якісь причини писати рапорти і тощо. Ну, все дуже індивідуально, і в бою може проявити себе дуже добра людина, від якої ти цього не чекаєш. Тому і говорячи про цих мобілізованих, ну, напевно, теж це є. Я, на жаль, не знаю, як зараз відбувається курс молодого бійця, тому що коли я 25 лютого прийшов, нам дали автомати, і фактично нам вже почали давати якісь точки на чергування. Тобто я вже вчився збирати-розбирати автомат фактично в передишках між чергуванням. Ну, тобто це було зовсім інакше. Зараз я з того, що я чую, десь краще, десь гірше, але підготовка є більшою. Ну і знову таки нагадаю, що ти можеш класно ходити четвірками, двойками тощо. А якщо ти попадаєш під обстріл, то твоя задача максимально швидко окопатись, максимально якісно окопатись. І, на жаль, така піхотинська війна, як зараз є, це часто більше про лопату, ніж про твоє вміння стріляти, якщо ти не спеціалізований, якщо ти звичайний стрілок. Просто так, щоб підсумувати нашу таку психологічну філософську бесіду, ну, скажімо так, я ж не володію там мобілізаційними планами, я не знаю, наскільки добре у нас там виконується мобілізаційний план. Ну і добре, що у нас ще мобілізаційні плани в ефірі реаліті-шоу не обговорюються. Та ну ти що, господи. Я думаю, бажання, в принципі, якби в нас Шустер лайв, якщо він ще є, я не знаю. Немає. Є ще Шустер? Ти що, жартуєш? Шустер втік все. Ще напередодні нападу, ти що, його давно вже немає і, сподіваюсь, ніколи не буде. Це от прям моя велика... Хоча в Афганістан він їздив, коли був молодий, я фотки бачив десь в інтернеті. Чим, скажімо так, з своєї точки зору, як уже досвідченої людини, чим треба надихати людей, щоб вони йшли в армію? Давай скажемо простими словами.
Знаєш, от саме є, зараз. Саме зараз тут є декілька таких речей. Це, напевно, така мотивація згори, тобто показати, що ти дійсно подолав страх, ще щось. Ну, це Міноборони от зараз так і казав. А з іншого боку, це банальний такий, те, що робить Росія, але це дієво. Бабло? Щіпок знизу. Навіть не бабло. У них просте питання. Ти же мужик. Наприклад, ти таксіст, але міг би бути танкістом, так? От у них так кампанія ведеться. Я, в принципі, дуже поважаю права гендерів на самовизначення, але війна – це дуже така мачистська, маскулінніста штука. І як би ми там не ставились до цього, але дуже часто саме якась така пацанська, не побоюсь цього слова, бравада, вона може бути мотивацією. Ти, так, що? Ти так думаєш? Тобі не здається, що ті, хто хотів самі? По пацанській браваді більшість вже пішла, чи ні? Ну, тоді питання, напевно, певної такої стигматизації і присоромлення тих людей, які не пішли. Іншого виходу, думаєш, я, на жаль, не бачу. От давай згадаємо твій Козятин. Ти думаєш, що ті, хто ховається по хатах, на них це спрацює? Я не знаю. Ну, в мене зараз немає доступу до соціології, до мотивації. Ну, я ж кажу, це добре, мені цікава твоя точка зору окремо. Знову таки, якщо ми говоримо про моє бачення, я можу бути трошки відірваний, врахуючи півтора року, в мене інше коло спілкування. Тим не менше. Як би я собі ідеальну кампанію з мобілізації уявляв? Тобто, тихенький райцентр, базарний день. Так. Жіночки і чоловіки, тут вривається така класна якась машина, якісно, бажано західна. Гучно включається якась музичка в стилі там на чорних номерах або реп якийсь такий про Збройні Сили України. Виходить красивий, доглянутий, так ти, можливо, поранений, можливо, поранений ветеран, обов'язково ветеранка, ага. Тому що я виступаю за те, щоб жінки теж служили. Так. Ну. І, власне, тут інший образ армії, і людина дивиться, і їй хочеться вирватися з цього свого містечка і піти туди. Да, там стріляють, да, там вбивають, але ти долучаєшся до чогось такого, що будеш пишатися всім життям, все життя. От мені здається, що цього не вистачає. А не при всій повазі, хоча іноді ти теж дуже часто ветерани, ну, ловити на вулицях, ну, теж, напевно, треба, але просто, ну, да, це хороше питання. Як мотивовані? Просто це дуже класний образ, але що робити з тими, хто все одно не піде, розумієш? І оталі вже, ну, починаються картинки воєнкомов, розумієш? Я пригадую своє дитинство, яке припадало на головні 90-ті, і мені дуже подобались всякі американські фішки, чому там, командос, да? Класна модна зброя, ну, все пахне, все, зброя, да. От американці з цими образами класно вміють працювати, тут реально треба вчитися робити цей образ. Ну, дай Бог, щоб тебе послухали в ТЦК, що я можу сказати в Міноборони. Петро Охотін, військовослужбовець Збройних Сил України, політтехнолог, політолог. Дякую тобі дуже, що прийшов. Дякую дуже за розмову. Сподіваюсь, твої ідеї будуть почуті. До зустрічі. Дякую.